На реконструкцію парку культури і відпочинку імені Михайла Чекмана хмельничанин Ілля Кутриш очікував давно. В нас тут, в принципі, радянська архітектура, радянський проєкт. Ну, вже давним-давно, якби, ну, пора таке щось зробити. Я радий, щоб до реконструкції, так насправді це місто оновлюється і парк також треба обновити. Це буде цікаво. Парк культури і відпочинку імені Михайла Чекмана почали закладати у 1947 році. За роки його існування коштів на загальну реконструкцію парку не виділялись, лише на окремі його елементи. За словами головного бухгалтера комунального підприємства «Парки і сквери» міста Хмельницького Тетяни Самалюк, гроші, які виділили минулого року з міського бюджету, пішли на поточні роботи та утримання парку. На даний момент, з 2018 року, на утримання парку виділено 2 745 000 гривень. В основному це є виплати заробітної плати, нарахування на заробітної плати, податки, а також придбання матеріалів та основного обладнання, яке необхідне для утримання парку. Це, що почнуть реконструювати парк, є добрим, так як це буде сприяти розвитку самого парку, буде сприяти більшої кількості відвідувачів парку, що дозволить краще його розвивати. На початку року з міського бюджету виділили 500 000 гривень на виготовлення проєктно-кошторисної документації з реконструкції парку імені Михайла Чекмана, каже начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. Ми заключили угоду на 400 000 гривень, і ми не певні, що цього року будуть роботи повністю на цю суму виконані. Цілком ймовірно, що цей об'єкт буде перехідним. Наразі у нас вже є перша частина документації, це далеко навіть не є половиною, воно ще буде дороблятись і дошліфовуватись. Просто підрядник має такий європейський підхід, що кожного разу, коли вони щось зробили, вони презентують громадськості і обговорюють, чи правильно те вони що роблять, чи неправильно, і як його бачать взагалі мешканці. За словами львівського архітектора Маркіяна Максиміка, який працював над розробкою проєкту, нині у парку важко зорієнтуватись. Їх завдання – це виправити, зробити його максимально комфортним для відвідувачів, закінчити роботу над проєктом реконструкції парку планує до кінця року. Цей проєкт передбачає покрокове відновлення парку мінімальним втручанням. Хоча закладений у 50-х роках минулого століття парк проєктувався згідно концепції, має центральну вісь, пересічні пішохідні вулички, він потребує оновлення, каже голова правління обласної спілки архітекторів Тарас Козюк. На сьогоднішній день вже близько 70 років парку, і вже потрошки його треба оновлювати, освіжати, підводити до сучасних тенденцій, які на сьогоднішній день відбуваються в світі, і так само і з врахуванням тих змін, які відбуваються на сьогоднішній день і в місті Хмельницькому, то достатньо позитивно ставлюся до такого проєкту. Позитивно, що даний проєкт розробляється вже в комплексі, не локальними якимись такими моментами, а все-таки охоплюється зараз вся територія парку. До втілення проєкту реконструкції парку в життя планують приступити наступного року, каже Василь Новачок. В межу тих наявних фінансових ресурсів, які будуть у міського бюджету, ми розуміємо, що то буде втілення не одного року, і роботи доволі таки буде багато. І дороговартісні ті роботи будуть. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.